Поехали!
Пойдем, пойдем!
Поехали!
Ждешь момент!
Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Титульний спонсор – компанія «Парімач». «Парімач» грають вони, виграєте ви. Спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Юридичний партнер клубу – адвокатське об'єднання «GB Partners». Інформаційний партнер – футбольний сайт футбол.com. Без футболу на одному сайті. Сука, снег перед этого высоко добежишь. Давай! Давай! И что? Вон эти 50 секунд падают. Что ты сейчас здесь будешь? Thank you.
Thank you.
Что там было? Олег, ты что пришел?
Арбітр компенсував одну хвилину ігрового часу першого тайму.
Видите, снимают сёкранный футбол. Что?